И теперь давайте поговорим о пенсионной реформе. Министр социальной политики Андрей Рева сегодня в Верховной Раде отчитался о том, что повышенные пенсии уже получили около 10 миллионов украинских пенсионеров. Средний размер пенсии теперь увеличился более чем на 500 гривен. Звучит это все, конечно, впечатляюще, но вот только среди пенсионеров уже хватает и недовольных. Почему одни украинцы получили доплаты в несколько сотен гривен, а другие в несколько тысяч? Евгения Коваленко продолжит тему. С самого утра возле отделения банка собираются пенсионеры в ожидании обещанного повышения. Ведь прибавки к пенсиям должны получить более 10 миллионов человек. Но диапазон выплат очень широкий. Одним добавили 50 гривен, другим несколько тысяч. В целом же средняя пенсия в Украине выросла на 500 гривен. Пенсионерка Неля Мищенко почти 60 лет проработала библиотекарем. Ей пенсию повысили вдвое. У меня было 1986, сейчас у меня 4. Сколько? 4223. Раз такое дело, решили с мужем золотую свадьбу отпраздновать. Раскошелились на 300 гривен. Видите, там такой красивый пирог. А и вот здесь это, пирог, да. А здесь еще тоже. Я очень люблю сыр дорублю. Поэтому с пенсией себе могу позволить. А вот мужу пока не добавили ни копейки. Он всю жизнь проработал на заводе начальником лаборатории. У меня пенсия неплохая. 4500. Я надеялся, что здесь будет какой-то пересчет по научным пенсиям. И еще надеюсь. Одни из самых высоких пенсий в Украине будут получать шахтеры. Константин Недайвода уже 10 лет на заслуженном отдыхе. 25 лет проработал на шахте в Червонограде. Ему пенсию повысили на 3500. Кому там подвысили на 2 там с лишним тысячи, кому на 3 с лишним. То есть если шахтер працював багато на таких сложных работах, там в лаве, то они, наверное, имеют 10-800. А вот о спецпенсии можно забыть. Ее отменили. Исключение – силовики и военные. Все остальные – ученые, госслужащие, прокуроры, судьи, депутаты – никаких доплат не увидят. А еще реформа упраздняет пенсии за выслугу лет. Под отмену льготного стажа попали чернобыльцы, медики, педагоги, шахтеры, химики, металлурги, летчики и соцработники. Ті, кому пенсія призначалася давно, вони отримують підвищені пенсії більш ніж у 2 рази. І ті, які виходили зовсім недавно, не отримують нічого, тому що їм уже розраховувався розмір пенсії по діючим правилам. Свою пенсію можна розрахувати самостійно, по єдиній формулі. Тепер розмір виплат пенсіонерам залежить від середньої зарплати по Україні за останні 3 роки, собственної зарплати і трудового стажу. Многие пенсионеры жалуются, почему люди с одинаковым трудовым стажем получают разную пенсию. В пенсионном фонде заявляют, не стажем единым. За однаковых показників розміри пенсии мають бути однакові. И суть цього підвищення в тому, що чим більше людина має стажу, чим вищий у неї коефіцієнт заробітної плати, а власне вища зарплата, з якої сплачувалися внески в солідарну систему, то тим ця людина матиме вищий розмір пенсії. Несмотря на 27 лет педагогического стажа, пенсию Елене Адаменко повысили всего на 500 гривен. Теперь она получает чуть больше 1700. Говорит, этих денег хватает только на лекарства, поэтому приходится подрабатывать в косметической фирме. Ну, туалетную водичку продала, ну, помадку продала, ну, вот такую копеечку, вот такую подработала, понимаете, вот такую. Вот, и я этому счастлива. Но и этого мало. Вся надежда на мужа. Я все время мужу говорю, ты меня любишь, люблю, живи, потому что без твоей пенсии я просто умру. Моя пенсия 8350 гривен на сегодня. Сколько мне добавят или не добавят, я узнаю в следующем месяце. Он 30 лет проработал летчиком, облетал почти весь Советский Союз. Анатолий и Елена Адаменко – нетипичные пенсионеры. Несмотря на все трудности, они наслаждаются жизнью. Все, я выиграла. Ну. Все, все, с тебя причитается, дорогой. Мы хотим куда-то поехать, мы хотим что-то вкусненькое скушать, мы хотим съездить в санаторий, мы хотим сходить в гости. Мы год собирали копейку копейки и пробыли 10 дней в санатории. Но есть еще одна новость для работающих пенсионеров, таких как Елена Адаменко. А всего их в Украине 500 000. 15-процентный налог на пенсию для них отменили.
Но люди все равно боятся, что останутся без субсидий, ведь доходы выросли. В Минсоцполитике успокаивают, повышение пенсий на это не повлияет. По крайней мере, нынешней зимой. Субсидии сократят уже в следующем году. Субсидия розраховується таким чином, що людина платить не більше 15% своїх доходів за комунальні послуги. Тому якщо зростає дохід, то знову ж таки 15% з цього доходу будуть потрачені на комунальні послуги. І на цю ж суму зменшиться субсидія. Более того, експерти прогнозують, що повищення пенсій приведе к скачку цен. 3 мільярди гривень виходять на ринок додатково. Відповідно, всі, хто надає послуги, наче продає товари, розраховують, що збільшився обсяг коштів, які потрібно забрати собі також. Відповідно, ціни будуть, попри всі інші фактори, підвищуватися. Но пока большинство пенсионеров повышению, безусловно, рады. Хоть и понимают, слишком щедрым государство к ним не будет. Евгения Коваленко, Галина Якушко, Марьяна Бурякова, Василий Миновщиков и Валентин Белич. Подробности недели, телеканал Интер. И чего ждать пенсионерам дальше? Как оценивает вот такую реализацию пенсионной реформы ее инициатор, премьер-министр Владимир Гройсман? Эти вопросы зададим сейчас самому премьер-министру. Он на связи со студией «Подробности недели». Приветствую вас. Скажите, многих пенсионеров смутила разница в выплатах. Кому-то добавили по 100 гривен, кому-то по несколько тысяч. Вот вы не опасаетесь, что именно из-за этой разницы многие пенсионеры останутся попросту недовольны, ведь рассчитывали на большее? Насправді пенсійна система, яку ми реформу, яку ми зробили, пенсійна реформа, вона передбачає перерахунок пенсії 9 мільйонам пенсіонерів з 12. Але саме головне, що ми формуємо справедливу пенсійну систему. В чому різняться сьогодні пенсії? Ну, по-перше, ті люди, які виходили там 15-му, 16-му, 17-х роках, в них осучаснення може бути і менше. Але ті люди, які раніше вийшли на пенсію, і пенсія їм не перераховувалась, можуть бути і більше нарахування. Але суть полягає в тому, що саме і є справедливість у тому, що ті, хто більше працював, більше робив відрахування, вони сьогодні отримують і більше пенсії. І насправді це від 200 гривень в місяць і до більше ніж 5 тисяч гривень. Тому тут саме головне, що ми зробили абсолютно справедливу систему. Той, хто більше працював, той отримав і більше пенсію. Наступний перерахунок пенсії буде в 2019 році, де буде теж врахована і інфляція, 50% інфляції, і 50% зростання середньої заробітної плати по країні. Тому в 2019 році ми будемо мати ще одне масштабне підвищення, і це є теж результатом цієї реформи. А вот что бы вы ответили тем политикам, которые пророчат украинцам тысячи проблем от реализации медреформы в том виде, в каком ее предложили и Кабинет министров, и Минздрав? Ведь даже вот глава профильного комитета Верховной Рады Ольга Богомолец категорически против медреформы, мы только что это слышали в эфире нашем. Ця реформа дасть нам відповідь на три ключових питання. Перше – доступність медицини, щоби ФАПи, амбулаторія сімейного лікаря, швидка допомога, лікарні були якісно забезпечені всім необхідним. Для цього нам потрібно було змінити систему фінансування, і ми це зробили. Друга позиція, яка є дуже важлива, вона має бути доступною і з точки зору фінансування. Тому ми будемо фінансувати кожну медичну послугу для конкретного громадянина України, що дуже є важливим. Це роблять багато країн світу і зробили це успішно. І не врешті-решт, ми в складової реформи є в тому числі зміна системи оплати праці самих медиків. Настав час, коли медик має отримати абсолютно достойну заробітну плату, відкрита і в білу, а не так, щоб дивитися в руки пацієнтів. Але це процес, і цей процес – це важка праця. І перші результати, я ще раз наголошую, ми отримаємо через декілька років. А тим, що сказати, що тим, хто були проти, ну що я можу сказати, якщо їх все влаштовує, як є сьогодні? Мене не влаштовує. Я вважаю, що треба брати на себе відповідальність. Треба закатувати рукави і робити серйозне
цю роботу і зміни. Я буду робити зараз групу впровадження проєкту. Всі, хто хоче долучитись до позитивних змін в охороні здоров'я, вони мають таку можливість. А ті, хто хоче критикувати, вони нічого в наше життя не привносять позитивного. Ну, постійно тільки включаєш і чути, то погано, це погано, то не так, то не все. Але по великому рахунку, в багатьох, хто сьогодні критикує, був не один шанс в своєму житті щось змінити в країні. Але вони цього не робили, навпаки, все робили для того, щоб кризи стали більш гострими, ніж ми могли бути. Еще один вопрос, Владимир Борисович. На этой неделе в СМИ появилась информация о том, что переговоры с МВФ о новом транше забуксовали. Это действительно так? Якобы даже пенсионной реформы для фонда недостаточно, чтобы принять решение по траншу Украине. И сохраняет ли МВФ свое требование о повышении цены на газ для населения? Дуже багато є інформації неправдивої щодо нашої співпраці в інформаційному середовищі, щодо нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ми в програмі підтримки і взаємодії з Міжнародним валютним фондом. Реформи, які ми робимо в рамках цієї програми, вони потрібні не МВФ, а потрібні Україні. Це очевидний факт. Той, хто просто хоче сказати правду, він це скаже. А той, хто хоче злукавити, він буде завжди наганяти тут якогось негативу. Але суть тільки в одному, що тоді, коли ми приходимо до можливості перегляду чергового траншу, ми приходимо до цієї можливості. Далі МВФ заявляє, що ми тоді виділяємо ще Україні транш підтримки. Жодних сьогодні збоїв роботи або якихось інших речей, або відмов немає. Це все неправда. Треба тільки спиратись на офіційні заяви Міжнародного валютного фонду і Міністерства фінансів. Інші джерела – це все неправдива інформація. Питання формування ціни газу полягає в запровадженні на майбутнє справедливої формули ціни газу. І ми зараз, технічні працівники наших міністерств і Міжнародного валютного фонду, працюють над тим, щоб встановити справедливу формулу з формування ціни. Ті, хто говорять про те, що треба підвищувати ціни на газ, у мене відповідь єдина. На даний момент ми не бачимо ніяких об'єктивних підстав щодо підвищення цін на газ в країні. Тому і послуги на житлово-комунальні послуги має залишатись ціна на них незмінною. І на тепло, і на гарячу воду в містах в тому числі. І зараз це відповідальність вже більше місцевої влади, щоб вони не збільшували свої видатки на формування таких тарифів. Тому я не бачу зараз підстав на підвищення. Ну, будем надеяться. Спасибо. Премьер-министр Украины Владимир Гройсман отвечал на мои вопросы.